Відсьогодні в Україні запрацювали електронні листки непрацездатності. Від колишніх паперових лікарняних вони відрізняються тим, що всі дані про хворого туди потрапляють автоматично із електронної бази. Для пацієнта це має спростити процедуру закриття лікарняного, кажуть у МОЗ. То як усе працюватиме, дізнавалася Поліна Спасенко. Подія, яку чекали 2 роки. Я про запуск електронних лікарняних. Для презентації вибрали одну з кращих столичних лікарень. Тут є те, чим може похизуватися не кожен український медзаклад. Сучасні комп'ютери і пристойний інтернет. Усередині на масштаб події одразу натякає кількість камер. Усі прикуті до одного монітора. У маленькому кабінеті під наглядом 2 міністрів і 1 заступника електронні лікарняни відкривають перші пацієнтці – пані Ірині. Кілька кліків мишкою. Дата з якого числа. І документ готовий. Усе це за лічені хвилини. Лікарка тепер заповнює лише медичний висновок, а всі особисті дані пані Ірини підтягуються автоматично. Вам смс-ка прийшла на телефон? Можете відкрити, показати. Це повідомлення про те, що медичний висновок створений. По суті, він своєму роботодавцю не має показувати того, що в нього видавається в базі. Тепер все автоматично. Бізнес має інформацію про те, що хто співробітників на лікарняному. Поступають гроші, проходить проплати для людей. Наразі до системи електронних лікарняних доєдналися за 250 лікарень, такі як ця – сучасні і належно оснащені. Інтернет хороший в лікарні? В принципі, так, тільки бачите, зараз чуть-чуть підзавис. Як бути тим медзакладом, де немає не те, що інтернету з комп'ютерами, а лікарів не вистачає – питання. Але у МОЗ розраховують, що до 1 вересня на електронні листки непрацездатності переведуть всіх. З 4 червня до 1 вересня у нас перехідний період. Можна буде працювати і з електронним лікарняним, і з паперовим листком непрацездатності. Ті, хто відкрили ще паперовий лікарняний, зможуть його так само і закрити. А з осені все тільки в електронному вигляді. Дублюватися документи не будуть. І підробити листок непрацездатності стане складніше, бо всі маніпуляції теж відстежуватимуть автоматично. Щороку на підробках найпопулярнішої в Україні довідки держава втрачала за 18 мільярдів гривень. Лікарняний повинні відкриватись і закриватись без оплати. Про кожен випадок повідомляйте, будемо розглядати і аналізувати. А пані Ірині тепер же залишається тільки лікуватися. Там треба було довго ходити по врачам, і довго вся процедура сидіти в поліклініці. А зараз просто раз, і все. Поліна Спасенко, Роман Щербаков, програма «Вікна» СТБ.